Андрій Романюк працює в головному управлінні економіки Тернопільської облдержадміністрації. Спортом займається з дитинства. На 13-й спартакіаді держслужбовців команда обласної адміністрації гідно представила область та виборола перше місце. Друге загальнокомандне місце здобула команда Шумської райдержадміністрації. Третє – команда Борщівської райдержадміністрації. Змагання відбувалися з міні-футболу, волейболу, шахмати, шашки і настільний теніс. Відповідно, по футболу було представлено 12 районів, 12 команд. Волейбол грали 6 команд. Відповідно, теніс чоловіки, окремо жінки. І так само шашки і шахмати. Ну, в тенісі у нас також є перше місце, а шашки і шахмати трошки гірші результати, але це нам в підсумку не завадило здобути загальнокомандне перше місце. А вас сьогодні я маю за честь привітати всіх. Разом бажаю вам успіхів в роботі, в нашій з вами непростій роботі. Я розумію, що сьогодні десь не зовсім, я теж задоволені той рівень заробітної плати, яка сьогодні є в державних органах влади. Завжди я це підкреслюю. І кожен раз ці питання ставлю перед керівниками держави. Всеукраїнська спартакіада державних службовців відбудеться восени в Алушті.